Сьогодні у Кременчуці з робочим візитом побував керівник поліції Полтавщини Олег Бех. Він перевірив готовність роботи по охороні публічного порядку в місті, заслухав результати роботи керівників структурних підрозділів поліції Кременчука, зустрівся з місцевими мешканцями та провів короткий брифінг для місцевих представників засобів масової інформації. У Кременчуці вранці 7 грудня затримали групу осіб, підозрюваних у викраденні людей. Зловмисники вивозили потерпілих за межі міста та вимагали кошти від рідних, або ж в цей період скоювали крадіжки з помешкань бранців. Більшість потерпілих були залякані зловмисниками та не зверталися до поліції. Під час проведення комплексу оперативно-слідчих дій за участі підрозділів поліції ГУНП Кременчуцького відділу поліції під процесуальним керівництвом прокуратури затримали 4 кременчужан. Як повідомили у прес-службі Нацполіції Кременчука, їх обґрунтовано підозрюють у скоєнні тяжких злочинів на території міста. Організатором даної групи є 22-річний кременчужанин. Також до складу групи входили ще 3 чоловіків віком від 21 до 24 років. Поліцейські провели ряд санкціонованих обшуків та вилучили речові докази – зброю, одяг, кошти, автомобілі та інші докази. Встановлено, що затриманими скоєно понад 15 епізодів кримінальних правопорушень різного ступеню важкості. На сьогодні робота по документуванню протиправних дій даного угруповання триває, зазначив начальник поліції Полтавщини Олег Бех. За фактами протиправної діяльності відкриті кримінальні провадження за кілька ма статтями ККУ. Підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Також у розмові з кременчуцькими журналістами Олег Бех розповів про першочергові кроки правоохоронців у боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Закрити область від транзиту і поступлення сюди наркотиків. Для чого? Це, прежде всего, дає можливість уменьшити їх тут кількість і продолжать наступательную работу в борьбе с сбытчиками, оптовиками, которые здесь уже раскидывают в розницу всю эту грязь. Второе – это сконцентрироваться над этими крупными группами, которые занимаются производством из сырья этих наркотиков и их сбытом. Плюс, додав Олег Бех, мобілізація суспільства та органів поліції у боротьбі з наркотиками. Та незважаючи на резонансні злочини, які час від часу фіксують правоохоронці, очільник поліції області вважає криміногенну ситуацію на Полтавщині стабільною і контрольованою. В цілому криміногенна ситуація улучшається. У нас не більше 10% от общего вала преступлений – это совершенных на улице. Речь идет о карманных кражах, о грабежах, о хулиганских действиях, о кражах из машин, вот, возможных разбойных нападениях, которые совершаются на улице с применением оружия. У нас значительно уменьшилось количество преступлений с применением огнестрельного оружия. Да и в целом рост преступности удерживается в нормальном состоянии.